Зелені красуні поза законом можуть становити небезпеку. На цьому наголошують інспектори з благоустрою Дніпра. Чим саме може зашкодити ялинка з нелегальної точки продажу? Дивіться далі. В одному з спальних районів Дніпра прямо на узбіччі дороги чоловік вирішив трохи підзаробити та розгорнув точку продажу ялинок. Я не знав, що треба договір заключати. Я заказав їх по інтернету, привезли, хотів заробити гроші. За словами продавця, купив 15 ялинок по 100 гривень кожна, а продавати хотів по 250. Та підзаробити не встиг. Звідки ялинки? Чи пройшли вони радіаційний контроль? Чоловік й гадки не має. На руках жодних дозвільних документів. Мы обязаны по нашему положению применить санкцию в виде составления административного протокола за нарушение статьи 152 КУАПа за нарушение использования объектов благоустройства на физическое лицо, которое реализует. Потому что так как у нас нет с ним договора, мы не знаем, какой это предприниматель или организация, то есть на конкретного физлица, который это реализовывает эту елку. Поки інспектори з благоустрою складають адміністративний протокол, до незаконної точки продажу під'їхав чоловік і завантажив ялинки до автівки. Хто він і куди везе дерева, говорити відмовився. Без коментарів, дівчатка. Інспектори розповідають, купуючи новорічні дерева на ось таких незаконних базарах, покупці, окрім підтримки чорних лісорубів, ще й наражаються на небезпеку. Адже перед тим, як ялинку виставлять на продаж, вона має пройти радіоактивний контроль, що свідчить, дерево екологічно чисте і не шкодить здоров'ю людини. Приміром, ось ці красуні з Чернігівщини обстеження пройшли. Ёлка у нас всегда чипирована, ёлка проходит специальные радиоактивные обследования у экологов, после чего выдается на ёлку вот такой чип, после которого каждый покупатель, который подходит к ёлке, выбирает у нас ёлку, может удостовериться, что эта ёлка действительно привезена с питомника, эта ёлка действительно прошла радиоконтроль, она не ворованная, она не из Чернобыля и тому подобное. Однак, зізнається продавець, лише 10% покупців звертають увагу на чіпи і цікавляться, звідки привезли дерево. Ну, хотілося б, щоб вона візуально була, візуально нравилась, щоб. У Дніпрі ялинкові базари працюватимуть до 31 грудня. Інспектори з благоустрою підприємців попереджають, торгівля без документів може коштувати їм до 3000 гривень штрафу. Марічка Мельник, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро.